Ну що, заводимо ключа. Так, включаємо першу передачу. Ігор Радь випробовує свій всюдихід на снігу. Бачите, воно вже трошки повертає, але самі тормоза йдуть на скрип. Тут, коли рычаг нажимаєш на себе, повертається наліво, це направо. Коли потрібно стати, віджимає сцеплення і машина зупиняється. Чоловік розповідає, що машина працює добре, але повороти вліво та вправо ще треба вдосконалити, бо поки що повертати важко. Панель москвичовська, це двигун, він весь закритий, він знімається. Внизу знаходиться бак 50 літрів плюс батарея, акумуляторна батарея. Ігор Радь розповідає, що оскільки займається продажем металу, частину деталей він мав, решту купував. Кабіна взята від польського жука. Тут рама з профільної труби 80/40 саморобна. І всі ці підкрильники, підкріплення, то все я сам робив. Москвичовські диски плюс резина 13-ка цей. Це все металічне, я все робив. Тут ззаді використав кришку від спортивного автомобіля Volkswagen Cherokee. Тут є дворники, вся москвичовська освітлення, плюс дублюючі фари і фари заднього виду. Якщо дуже багато снігу, відкидається снігу стільки, людина стала, прийшла. Окрім двох передніх сидінь, в автомобілі є місця для ще шістьох пасажирів, розповідає чоловік. Цей передбачений стіл, для можна посидіти. Є автономна печка, добавочна печка, яка дає тепло на салон. Є де чого держатись, тому що може йти на схилах, на перевалах, освітлення. Весь салон обшитий всередині пінопластом, ДВП і цей утеплений. Тут знаходиться роздаточна коробка від ГАЗ-69. Ігор Радь показує двигун автомобіля. Мотор від москвича 412, 75 кінських сил, 1500 кубічних сантиметрів. Стоять вакуми на тормозні, цей теж москвичовський. Тут печка і поставили волговський радіатор. Онук Ігоря Радя Дмитро каже, допомагав дідусеві майструвати автомобіль. Чистили диски, скріплювали гусениці до гуми, і малювали день-два, щоб прикріпити до гуми, а то дідусь довше робив. Він тут усе обварував. А це Ігор Радь з онуком несуть лопату, яка розчищатиме дорогу від снігу. Та я використав таке приспособлення, воно ставиться в три положення. Тут і втулки, то все. Тут двома рычагами, двома пальцями фіксується. Це буквально хвилина часу. Як поставити, так і зняти. Давай поставимо. Чоловік каже, цей автомобіль може їхати до 70 км за годину. Скільки витратив грошей на його створення, ще не підрахував. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.